скільки мені. О, дякую за гантельку. Відкачаюсь. Мені б не завадило. Я з Закарпаття. Я не такий. Привіт. Ну, це ви вже просто знаєте. Це так не пойдет. Дякую за підписку. Дякую. Опять ти беременна? Да, опять я беременна. А чого я беременна? А ну скажи. Скажи. Ти то опять судиш по моєму волосю, що я беременна, да? Шкода тебе. Я не такий хлопця. Ти коли спати будеш? Коли? Hello everybody. Hello, як всі. Ага, всі ви так кажете. А в кінці кінців всі однакові. Так, так, ну я буду ще десь вести, може, ну, півгодинки, щось таке. Дякую за подарунок. Кавуна наїлась. Ага. Саме так. Дякую за підписки. Тепер я захотіла кавун. Аж таке писати, щоб я потім щось захотівала. Ну, навіщо таке робити, люди, добре? Хама, щось там, your baby. Щось на що, в мене вже є baby, чи що? Ага, ваша дитина. Ага, добре. Ти файн, дуже дякую. Окей, скоро прийду, ще щось кину. Добре, чекаю. Скиньте грошей? Та ні, не треба, дякую. Дякую за тік-ток. Арбузова. Дякую. Полюбила його. Карі глазки. То, що пел кожний день. І сладкі сказки. Акутал сюди. О, я ж Восхідна зірка 75, а починали то з 99-го місця, а за годинку з половиною піднялись на 75-те. Ну це, бачите? Це все просто підписники. Золоті. Золоті. Які духи любиш? Люблю різні, але головне, щоб не дуже солодкі. Якщо вони прям дуже знато такі солодкі, то я не переношу. А так, люблю різні. Я мала, лягай спати. Я не мала, я вже... Вже велика. І я ще, да, ще трошки посижу, десь пів годинки, 40 хвилин. Піду. Полюбила його. Мала. Я зрозуміла. Карі глазки. Мала. Да, добре. Приклад які? Ну я не знаю, які. Різні. А що? Цікаво, що, якщо я щось скажу. Мала. Полюбила його. Настя, який диск? У мене зріст 1,60 м. Дякую за підписку. Ти невелика. Ля-ля-ля. Я з Закарпаття. Пронтарного дня. Дякую, взаємно. Дякую за підписку. Леонід. Дякую. Точно мала. Ну так, ріст у мене не дуже такий великий. Приветик, привіт. У мене 1,84 м ріст. Ну, класно, всі високі, а я така маленька, ну то що. Дякую за підписку. Ку-ку. Ку-ку. Мій брат 21 метр. Ого, буде високий, якщо ще підросте. Я полюбила його. Закарі глазки. Із Ужгородського району. Полюбила його. Закарі глазки. Тупим кожен день. Я вчуся. Мої 15 мм 77. Ну так, високі ви всі, я одна така маленька. Філа, привіт, у мене справи супер, як у вас? Чому не спите? Є, що, де розговорюють на вашому такий... Ти про що? Ти несла галич? Ні. Навіть 68. Ого, нормально. Я Мукачева. Злой дед, дякую за підписку. Розумієш, ми знаєш, дірк все однакові. Ну, це... Кому чого не вистачає, той про те й пише. Так, напевно, да? Уміє. Що вмію? Що я вмію? Не зрозуміла? Ну, ладно. Неважливо. Уміє, та й уміє. Та най собі уміє. Ходь заміж за мене.
Давай. А кольцо там, де там букет якийсь, романтика там, ні? Чи це тепер просто зайшов на стрім в TikTok, написав виходь заміж, і все, все. Це така романтика в 21 столітті. Ой, Настя, дай важніше. Це що читати? Я, можливо, вже пропустила. Все буде. Вино де? Вина нема. Дякую за розочку. Дякую за підписку. Де ти є? Дай знати, де ти знаходишся. Я вже біжу. Куди? До мене? Дякую за підписки. Давай я вийду. Так, цей флаг з Росії. Ушов. Так, що я не прочитала? Настя, ріст, не глава, повір, не маєш, дівчина, не прочитала. Та я не кажу нічого, ні, це кожен ріст по-своєму хороший, прекрасний, в кожному є плюси і мінуси, я не кажу, що це погано. Ой, смачного, привіт. Всім привіт. Так. Не спорю, зараз мені ще місяць, що я там закусь, наче я знаю, як обідати. Ви що, питання? Ні, не обідав. Ти мене не образив. Привіт, how are you? Good. Мені бігти до тебе тисяча... О, далекувато тобі, бігти буде. Всі до мене хочуть прибігти. Ну що це таке робиться? Я не знаю. Давай в директ. Знов. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Чи це з ким зростом? Багато кому подобається. Дякую за підписки. Це з Льова. Я зрозуміла. Зрозуміла. Крім мене, я приїду. Файн. Привіт. Бо файн. Дякую за підписку. Я полюбила його за карі глазки. За то, що пила кожен день. І сладкі сказки. Що робиш? Співаю тут пісню, яка мені заїла. Той стрім веду. Ви що? Дякую за розочку. Назар, дякую. Ви що робите? Полюбила його. Чому не спиш? Тому що не хочу веду стрім. Чому ви не спите? Це добре. Кому утро вже, кому ранку, ночі ще. Доброго ранку, доброго. Клас називає домову драбину. Це образливо, напевно. Любиш рози? Люблю рози. Люблю. В Instagram. У мене дуже багато запросів, я не всім відповідаю. Я взагалі дуже рідко заходжу в запроси. Оце саме головне. О, дякую за розочки. Дякую. Пані Дівчина, дякую. Лежу, бо челюсть болить. Чому? Ви що, з кимось побилися? На машині, бо врахуєш, може вести тебе до Насті. Давай на агамові. Ого. Я просто самий високий. Це класно бути самим високим.